Продовжується перекидання російських підрозділів радіаційного, хімічного та біологічного захисту між окупованими Росією територіями у зв'язку з пандемією COVID-19. 17 квітня 2020 року підрозділи РХБЗ Чорноморського флоту Російської Федерації з окупованого Криму перекидають самопроголошену Республіку Абхазія. Це окупована Росією територія Грузії. Колона з 13 спеціальних автомобілів, в тому числі мобільні комплекси аерозольної дезінфекції, авторозливні станції і теплові машини з реактивним двигуном здійснює марш з Кримського півострова в Республіку Абхазія, повідомляє прес-служба Чорноморського флоту Російської Федерації. 15 квітня 2020 року на сайті Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України повідомили, що на території ОРДЛО на ротаційній основі протягом березня початку квітня було залучено 120 фахівців частин РХБЗ Південного військового округу Російської Федерації. 16 квітня 2020 року прем'єр-міністр РФ Михайло Мішустін підписав розпорядження, згідно з яким розширив список осіб, яким дозволяють перетинати кордон країни. Право перетинати кордон отримали військовий, цивільний персонал закордонних російських військових баз. Нагадаємо, що у попередньому розпорядженні від 27 березня 2020 року йшлося, що перетинати кордон Російської Федерації також можуть громадяни Російської Федерації, які постійно проживають на територіях окремих районів Донецької та Луганської областей України при наявності паспорта громадянина РФ. Раніше МВС РФ повідомляло, що за 2019 рік на Донбасі за спрощеною процедурою було видано майже 200 тисяч паспортів Російської Федерації. За даними розвідки, саме окупаційні військові контингенти наразі є головним чинником поширення епідеміологічної загрози COVID-19, в тому числі і для цивільних осіб. Крім того, на територію ОРДЛО масово повертаються громадяни, які працювали у РФ, в основному в Москві. Частина з них через брак роботи зараз працевлаштовується до окупаційних військових контингентів та є потенційними носіями інфекції. Станом на 17 квітня 2020 року, за офіційною статистикою, в Москві виявлено понад 18 тисяч випадків COVID-19 та більше 32 тисяч захворювань на коронавірус загалом по Російській Федерації. Слід нагадати, що це не перший випадок, коли російські кадрові військові цього роду військ прибувають на український Донбас. У результаті осінтрозвідки персональних сторінок російських військовослужбовців, що перебувають у ростовсько-українському відрядженні, виявлено черговий персонаж. Вивчивши його особисті дані, вміст фотоальбома й коментарі, ми з'ясували ось що. Це Роман Ашихмін. На строкову військову службу був призваний у грудні 2013 року. Одразу ж після звільнення строкової служби підписав контракт і був зарахований до зведеної роти РХБЗ військ радіаційного, хімічного, біологічного захисту в місті Горине, Читинська область. На початку квітня цього року Ашихмін у складі зведеного підрозділу залізниці попрямував на Донбас. 16 квітня ешелон прибув у Ростовську область. На даний час підрозділ РХБЗ розквартировано у передмісті міста Шахти, де також фіксується нічия військова техніка. За російською традицією, без розпізнавальних і номерних знаків. Нашу увагу привернув слайд з накладною прийому партії 120-х мін 1971 року виготовлення. З урахування специфіки РХБЗ логічно подумати, що ця партія мін може мати незвичайну начинку. Та й факт присутності підрозділу РХБЗ з Чити у Ростовській області виглядає дещо дивно. Нагадаємо, що до завдань російських військ РХБЗ входить не лише радіаційний, хімічний і біологічний захист, але й застосування засобів масового ураження. В арсенал РХБЗ входять важкі вогніметні системи залпового вогню «Буратіно» і «Спека». Інформація про їх застосування на Донбасі неодноразово доведена. Волонтери «Інформнапалм» продовжують свої спостереження і розслідування. Про результати обов'язково повідомимо в наступних випусках.